Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Те, що ми відзначали майже півтора місяця тому, насправді настає лише сьогодні. Саме новий рік за східним календарем змінює тваринку минулого року на тваринку нового. Про особливості святкування китайського нового року, а також про те, як притягнути до себе удачу в цей день, знає Антон Пшеничний. Так. Антоне, ми прилипли до екранів, як притягнути удачу. І слухаємо тебе уважно. Люда, зараз все по порядку розповім. Спочатку почнемо з саме цього китайського нового року і його головного символа, саме бика. Ми обрали одного з найвідоміших биків столиці. Це не саме бик, зараз я поясню. Це зубр або бізон, цей вид саме так називається, або. Зараз він перебуває поруч з київським зоопарком. Він, до речі, металевий, а також сьогодні він трошечки білий через сніг. Чому зубр або бізон може бути в році бика? Тому що зубр або бізон відноситься до родини бикових, тобто зубр і це і є бик. Тому ми поруч з ним. Щороку цей день свято китайського нового року перепадає на один з днів між 21 січня і 20 лютого. І цьогоріч це саме 12 лютого, тобто сьогодні. І це найголовніше свято у китайському календарі. І що цікаво, якщо ми з вами відзначали на початку року 2021 рік, то китайці сьогодні зустрічають 4718. Як святкують у Китаї? Школи та підприємства фірми країни можуть зачинятися, закривати свої бізнеси на декілька днів, щоб люди могли поїхати до своїх рідних, відсвяткувати разом, провести разом час. Проводяться паради та вистави, на яких люди вбираються у традиційний одяг. Крім того, запускають фейерверки, адже китайці вірять, що шум і світло відлякують злих духів. Дорослі часто дарують дітям червоні конверти з грошиками. Урочистості тривають 2 тижні і завершуються святом ліхтарів. Але це зазвичай цьогоріч під час пандемії, звісно ж, людей закликають залишатися вдома. І сьогодні... І тепер давайте наголосимо на тому, як себе треба поводити в цей день, щоб ця реалізація відбулася. Дмитро мені розповів, що треба робити, і від мене такий невеличкий спойлер – сьогодні жодного негативу. В цей день обов'язково потрібно радуватися, передавати енергію, радість, щастя, любов. Не стоїть унивати, впадати в депресію. Але що стосується бізнесу, в цей день желательно підписувати договори, контракти, но не рассчитываться, я имею в виду, какие-то большие денежные операции не следует делать, потому что энергетический поток говорит о том, что лучше эти денежки придержать и уже в другие дни их реализовывать. Ну і наостанок про те, як Дмитро порадив загадувати бажання, якраз про цей ритуал, зараз я вам його дуже коротенько розповім, тому що він дуже простий. Ви вдома візьміть собі невеличке дзеркальце, поставте його, наприклад, на стіл, сядьте навпроти, візьміть 2 свічки, запаліть їх поруч із дзеркальцем, і також поставте дзеркальце так, щоб поруч із ним можна було б покласти візуалізацію вашого бажання, так, щоб ви, коли дивитесь в це дзеркальце, ви бачили своє відображення, а також відображення цієї картинки. Ви потім маєте подивитись на себе в дзеркальце і проговорити вслух в голос ваші бажання. І потім дочекатися, щоб ці 2 свічки догоріли. І ось тоді це бажання має справдитися. Ну і наостанок скажу про те, що от десятка – символ цього дня також. І саме протягом 10 днів і має справдитись ваше бажання. Ну що, Руслане, Людо, знаєте вже, що будете загадувати? Ну ти ворожидло пшеничний. Я просто думаю, що треба, напевне, коротенькі свічечки, бо це якщо сидіти, чекати, поки догорить та свічка, то це цілий день можна і просидіти. Якісь маленькі, щоб догоріли. Я думаю, що ні. Просто ви запаліть і чекайте. Ну, не треба чекати сидіти над ними. Хай вони собі горять, ви собі робіть свої справи. Все, займатися своїм, все, зрозуміло.